Без тепла та із захмарними тарифами за електроенергію. Так, уже більш ніж рік живуть мешканці новобудови у Слобожанському, а це 180 сімей. Дім здали в експлуатацію ще у 2020-му. З водою та електрикою, однак без газу. У квартирах опалення індивідуальне, а значить немає газу, немає й тепла. Тож зараз люди змушені рятуватися електрообігрівачами. Та тут нова перепона. За використані кіловати мешканці сплачують за промисловим тарифом – майже 6 гривень, бо не оформлені індивідуальні рахунки на електроенергію. Розтяти Гордіїв вузол намагався наш Олександр Тущенко. В одязі на вулиці, в одязі у квартирі. У таких умовах наразі змушена жити пані Наталія. Жінка купила квадратні метри в новобудові влітку 2021-го. Зробила ремонт і нещодавно оселилася. Вода, електрика в помешканні були, а ось газ – ні. Говорить, їх постійно годують завтраками. Натомість мають тільки холодні батареї. Кондиціонером. Да, включаю кондиціонер на 16 градусів на мінімум, тому що, ну, пытаешься как-то економити. Поки я на роботі 16 градусів, коли я приїжджаю з роботи, я ставлю на 20. Один, это все равно прохладно. И быстренько там как-то натопил, ну вот как-то так, ходим одетые, спим одетые. Але обігрівати квартиру – це півсправи. Якось треба гріти воду та готувати їжу. Дополнительно купили коннектора, все от газа. Так же само газовая, у нас є газова плита, но пришлось купити ще конвекторну плиту, потому что надо как-то готовить. Жінка каже, на електроприлади їй довелося витратити додатково більш ніж 10 тисяч гривень. Ба більше, уже другий місяць поспіль її родина платить захмарні рахунки за електрику. Заплатили за електроенергію в ноябрі місяці ми 2681, це тільки за електроенергію. Накрутили 506 кВт, але ми не включаємо постійно, включаємо тільки утром і включаємо десь к вечору і на ніч. Вот мы столько накрутили. В этом месяце уже будет холода стали больше, я думаю, что будет больше. Люди с претензиями пішли до керуючої компанії. Там у затримках з подачою блакитного палива звинувачують газову компанію. Днепрогаз не выполнил свои работы в срок, потому что договор был заключен застройщиком на выполнение всех газораспределительных и монтажных работ на сентябрь этого года. Произошел сдвиг на 2 месяца, а как мы видим, уже не на 2 месяца, а уже на 2,5 месяца. У Дніпрогазі, кажуть, не подали газ, бо встановлювали та налаштовували високоточне новітнє обладнання. Крім того, на підприємстві не вистачає робочих рук, аби вкластися в строки. Дуже плотна робота з производителем була проведена, і з застройщиком постійно спілкуємося. Це цілий комплекс робот. Ну, как бы називати якісь тривіальні причини не буду. Не было целенаправленного промедления, не было какого-то такого, знаете, не знаю, безалаберности или нежелания что-то делать, да? То есть просто шел технологический процесс, сложный технологический процесс. На підприємстві обіцяють подати газ дня на день, а поки що люди змушені грітися електрообігрівачами і платити за використані кіловати за промисловим тарифом. Як кажуть в енергопостачальній компанії ДТЕК, ситуація залишиться незмінною, якщо забудовник не надасть необхідні документи. По-прежнему не предоставлен акт ввода в експлуатацію, не предоставлен проект на электроснабжение внутренних сетей, соответственно, не установлены приборы учета. Поэтому у компании пока нет оснований заключать договор с управляющей компанией. Будинок здали, комунікації підвели, люди отримали документи на право власності. Далі мають самотужки займатися оформленням індивідуальних договорів з газовою та енергетичною компаніями. Така відповідь забудовника. Законом не предусмотрено, що застройщик заключає договори з сетями. Це робить власник квартир. Напрямую заключает, открывает особисті рахунки. Право власності є непосредственно у власників квартир. У забудовника, то есть у нас нету права власності на квартири. Мы куда ни обращались, управляющая компания нас кормит обещаниями, дайте нам хотя бы, говорим, или газ, или свет нормальный тариф, чтобы люди могли нормально, ну, чтобы эти платежки были какие-то нормальные. Риэлтор Кирило Жовтопуп радить тим, хто купує квартиру в новобудові, вивчати договір з забудовником і бажано, щоб поруч був адвокат. Когда будут подключены все коммуникации? Это второй и самый важный момент. То есть лето – это хорошо, но мне как человеку нужна вода, мне нужен как минимум свет. Когда это будет? И самое главное, кто за это отвечает?
То есть, как мы говорили, есть еще понятие управляющей компании. Иногда разбрасывают ответственность, застройщик иногда пытается сделать так, что управляющая компания должна нести за это ответственность. На момент виходу сюжету газ у квартирах людей так і не з'явився. Олександр Тушченко, Роман Івашинов, Олександр Вернегоров, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».